First – все в твоїх руках. Про причини чергового загострення, чергової війни в Ізраїлі далі будемо говорити з політологом-міжнародником Максим Ялі з нами на зв'язку. Пане Максиме, ради вітати. Вітаю. Ну що ж, сьогодні прем'єр Ізраїлю Нетаньяху вже заявив, що війна буде довгою. От на вашу думку, де зупиниться Ізраїль? Чи зупиниться Ізраїль там після того, як зачистить країну від бойовиків Хамасу, чи все ж таки піде далі? Ну, дивлячись на те, що ви маєте на увазі, піде далі. Захід, знаєте, сектор що? Гази, наземна операція і так далі, це я маю на увазі. Ну, я вважаю, що шанси на наземну операцію вкрай високими, адже просто авіаударами вони не зможуть повністю знищити всіх терористів, як було заявлено. Ну і це можна вже робити висновки з декількох, скажімо так, факторів. Певна, це заява військового керівництва, наприклад, Цахалу, про те, що вони змінять ситуацію у Газі на майбутні 50 років, а це означає повний розгром і тотальний контроль над цим районом, регіоном. По-друге, якщо і головне, політичну складову вкрай необхідно враховувати, адже одразу після початку терористичних атак було продемонстровано неготовність ані Цахалу, ані Мосаду передбачити ці події, і звинувачувати в цьому будуть не лише військове керівництво, а насамперед політичне керівництво прем'єра Нетаньяху, який вже, наприклад, у 21-му році після операції у Газі якраз і пішов у відставку. І зараз, звичайно, після того, як він лише повернувся до влади, сформував уряд, звичайно, вже він піддається нищівній критиці. І без тотальної перемоги, звичайно, він буде звинувачений у цьому провалі. А провал, в принципі, тут вже маємо констатувати. Дійсно, були не готові, і реакція була запоздала, не говорячи вже про передбачення цих подій. Тому я переконаний, що наземна операція буде вже де-факто, в принципі, підтверджена. Активація цього 40-го пункту, який означає введення те, що Ізраїль перебуває у стані війни, вперше з війни судного дня, так званого 50 років тому, яке відбулося якраз до річниці, ювілею якої і була присвячена ця терористична атака. Ми вже бачимо, що Цахал вже якраз готується інформації досить якраз до наземної операції. Тому тут питання лише часу, коли Цахал буде повністю до цього готовий. Ну і бачимо резервістів викликають так, тобто повна тотальна мобілізація всіх зусиль, а це вже вказує на те, що армія Ізраїлю готується не до таких невеличких авіаударів, як зазвичай це було, а буде повністю зачистка не лише на території Ізраїлю, до речі, де бойові дії досі тривають, а й вони готуються для наземної операції у секторі Газу. Ну і тут вже, якщо говорити далі, ті події, які відбувалися сьогодні, так вже заяви Хезболи про те, що вона втрутиться, це було ще вчора, якщо в разі Ізраїль буде здійснювати наземну операцію. Сьогодні вже почали артилерійські дуелі, безпілотники. Тобто, в принципі, тут, якщо вони можуть і зайти, то, мабуть, на територію Лівану, на прикордонних територіях тут так само можливо, аби знищити військовий потенціал Хезболи. Пане Максиме, от ви вже зачепили питання внутрішньої політики Ізраїлю. Як ви ставитеся до такої конспірологічної версії про те, що насправді уряду Нетаньяху була потрібна якась ескалація на тлі внутрішньополітичної кризи, а щоб на цьому фоні виглядати все ж таки таким переможцем? І нібито лунають вже тези про те, що
Мосад міг знати про те, що готується атака, але не розрахував масштабів? Ні, абсолютно не згоден з черговими теоріями змови, які завжди з'являються. Я вже навіть пояснив, чому. Тому що ризики вкрай великі для Нетаньяху, і якщо подивитися його становище до ще два дні тому, так до початку цих терористичних атак, і зараз це, як то кажуть, в Одесі дві великі різниці. Тому і ризики для нього є вкрай великими, адже наземна операція, вона буде, звичайно, передбачати і втрати серед і ізраїльської армії, і ізраїльських громадян, які були взяти у полон. А це, як ми знаємо, дуже чуттєва тема для ізраїльського суспільства. І, як ми знаємо, в принципі, задум Хамасу тут зрозумілий. Вони і прямо його озвучили, так, виміняти цих бранців на ув'язнених терористів. Але й інша так само розрахунок був на те, що у разі і початку наземної операції, і авіаударів, ризики загибелі ізраїльських громадян, які перебувають в полоні, дуже високими. Ну і, в принципі, якщо досвід попередніх років, десятиліть протистояння, так само дуже великі шанси на те, що коли почнеться наземна операція, терористи Хамасу почнуть страчувати бранців, і тут так само ці ризики апріорі, бумеранг повернеться і ще більше вдарить по іміджу і політичному рейтингу Нетаньяху. Тобто у нього зараз гарних варіантів розвитку подій немає, в принципі, апріорі і не було. Будь-які, знаєте, йому прийдеться обирати з найгіршого варіанту і поганого варіанту. І, в принципі, я вже сказав, для нього єдиний варіант отриматись при владі – це перемогти і повністю знищити терористичні осередки, а це, звичайно, займе і часу, і військові втрати серед громадянського населення. Ну і напевно, з дуже великою вірогідністю може стверджувати, що і Хезбола, яка є набагато більш потужною декілька разів і за озброєнням, і за чисельністю, аніж Хамас, втрутиться, і так само тут будуть два фронти. Я вже не кажу вже про, якщо ми беремо зовнішню арену, зовнішньополітичну, так, в принципі, для Нетаньяху він прагнув налагодити відносини із Саудівською Аравією, і тут у нього було зроблено багато роботи, і це була, звичайно, одна з головних причин, чому Іран, вух якого, звичайно, тут це всім зрозуміло, що він підготовував, фінансував, спонсорував, і військові фахівці готували. Тому що, якщо ми дивимося вже на результати, підсумки, які є, це була ретельно спланована військова операція. І коли ми бачимо кадри ледь озброєних цих терористів, інакше їх називати неможливо, враховуючи те, що вони робили, так, їх так зване військове обмундирування, звичайно, це лише картинка і лише вершина айсбергу, а внизу, якщо, звичайно, ми подивимось глибше і подивимось вже огляди військових експертів, фахівців саме у військовій справі, всі вони одноголосно кажуть, що це була дуже ретельно спланована операція, і без допомоги Ірану і розвідки це неможливо було б здійснити.
Пане Максиме, знаєте, от вчора ввечері якраз спілкувався з ізраїльтянином, який знаходився в Тель-Авіві, в той час, коли ввечері Хамас якраз запускав ракети по Тель-Авіву. І, як ми знаємо, там в передмісті навіть ці ракети падали. І от він якраз і казав про те, що, на думку ізраїльтян, найбільш зацікавленим у нинішній війні є саме Іран, на тлі, як ви сказали, перспективи нормалізації відносин Ізраїлю та Саудівської Аравії. Отут виникає питання, на вашу думку, ця війна, вона ці перспективи знищує повністю? І як себе буде поводити інший арабський світ, зокрема ті країни, які свого часу вже підписали так звані угоди Авраама? Ну, тут теж досить легко передбачити, навіть з тих заяв країн арабського сходу та Перської затоки, які зацікавлені були у налагодженні відносин, звичайно, враховуючи громадську думку і підтримку саме палестинців, вони будуть реагувати, і коли почнеться наземна операція, це означатиме крапку якраз або принаймні паузу у взаємовідносинах, у налагодженні взаємовідносин із Саудівською Аравією, що є головною метою, як я вже зазначив, Тегерану. Тобто, в принципі, поки що все розгортається за їхнім планом. Тегеран, як ми бачимо, одразу перші години після початку терористичної атаки лише з усіх лідерів і арабського сходу, і, в принципі, політичних організацій підтримував лише саме Тегеран. Аятола там написав свій твіт і продовжував, вже декілька їх опублікував. Ну і, звичайно, Хезбола, яка є, в принципі, прокті і підконтрольною саме Тегерану. Наостанок ще хочу запитати. Сьогодні турецький президент Реджеп Таїп Ердоган каже про те, що без Палестини це питання вирішити не вдасться, треба все ж таки утворити Палестину незалежну, і тоді питання може бути вирішено. І далі Туреччина навіть пропонує стати таким посередником у дипломатичних пошуках миру. От на вашу думку, чи дійсно Туреччина може якось впливати на ситуацію в Ізраїлі зараз? Тут слід враховувати, що Ердоган вже давно намагається стати лідером мусульманського світу, адже це не арабська країна, все це зрозуміло, але тим не менше гравцем в цьому регіоні, і, зокрема, ми бачимо його зусилля в якості перемовника між Росією і Україною. І тут, звичайно, цілком очікувані були зусилля і намагання, плани запропонувати, зробити це, стати посередником і чергової хвилі так палестино-ізраїльського конфлікту. Але враховуючи ті умови плану, так, він не є реалістичним, Ізраїль на нього не піде, адже там умови так 67-го року, до початку війни, тобто до того моменту, як Ізраїль, тут з точки зору, якщо терміни, то вони важливі, з точки зору арабського сходу, він окупував палестинські території. Тобто так, Ізраїль вважає, що взяв під контроль і відвоював ці території. Тобто умови або, скажімо так, такий мир, за яких Ізраїль ще втратить території, а головне тут питання у Східному Єрусалімі. Так, одна справа там поселення, які там збудували ізраїльтяни на палестинських територіях, це одне питання. Але символічне, релігійне питання Східного Єрусаліму, це для них є вкрай важливим і непропустимим. Це, знаєте, так само, як Зеленському зараз погодитись на те, щоб визнати анексовані території Росією вже за підсумками
повномасштабної війни 22-23 років. Звичайно, всі чудово розуміють, це для глядачів, щоб було зрозуміло, що для нього це означає політична смерть. Те ж саме це стосується і для Нетаньяху. Тобто допустити такі атаки, які вже там дуже суттєво вплинули на його політичний рейтинг, величезна кількість вбитих серед громадського населення, кількість яких лише зростає, сотні бранців, і потім ще поступитися територією. Ну, тобто це 100% перемога Ірану, навіть не Палестини, так? І, звичайно, це для нього буде так само політична смерть. Пане Максиме, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. Будь ласка. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог-міжнародник Максим Ялі.